Щиро, з грандіозним задоволенням вітаємо всіх, хто зараз дивиться перший канал Суспільного телебачення України. Ми вітаємо вас з Михайлівської площі у Києві. Сьогодні тут відбуваються головні події Днів Європи в Україні. Зранку відбувалося дуже багато спортивних, просвітницьких, яких завгодно подій. Увечері у нас музика, увечері у нас буде джаз. Я з величезною приємністю споглядав, як позад мене стає все більше і більше людей, тому що буквально за декілька секунд на сцену, яка вже готова до проведення цього музичного свята, вийдуть неперевершені музиканти, зірки світового джазу, зірки європейської музики, і акомпонуватиме їм український оркестр радіобенд Олександра Фокіна. Ерік Марієнтал, який свого часу виходив на сцену з Чіком Корією, наприклад, в його електрик-бенді, і вже неодноразово бував в Україні. Або Йоель Дель Соль, який є музичним партнером всесвітньо відомого музиканта Яні. Він так само сьогодні з'явиться на цій сцені. Все це вже буквально за кілька хвилин. Ми сьогодні говорили з Олександром Фокіном, що його колективу вже 15 років. Саме стільки років налічує історія радіобенду, і він вже грав з колосальною кількістю світових і європейських зірок джазу. Деякі з них сьогодні вийдуть на цю сцену і покажуть зовсім нову програму. Сьогодні відбувається світова прем'єра, програма, яка називається «Ді-джаз». Як можна побачити в цій абревіатурі, захованій в цій назві, сьогодні будуть діджейські технології, сьогодні будуть цифрові технології. Організатори обіцяють феєричне світлове шоу і навіть не лише музичні інструментальні імпровізації і вокал, а ще й танцювальну імпровізацію, яку буде виконувати спеціально запрошена артистка. Особливість сьогоднішнього концерту у тому, що музика лунатиме нон-стоп. Це буде нагадувати діджейський сет. Можна побачити діджейську установку поряд із фантастичними інструментами. Треба сказати, що радіобенд Олександра Фокіна – це колектив, який був завжди безкомпромісний у якості. І ці два слова – безкомпромісність і якість – це, напевне, найголовніша характеристика, яку можна застосовувати до всього, якщо ми говоримо про європейську інтеграцію, якщо ми говоримо про піднесення всього, що відбувається в Україні, до тих самих європейських стандартів. Якщо хтось не уявляє собі, як це, можна сказати собі просто два слова – компромісна якість. Якщо вона у нас є, то ми в Україні. Ми слухаємо якісний український джаз, ми слухаємо зірок української джазової сцени разом із солістами, які приїхали сьогодні спеціально в Україну, де на Михайлівській площі, в столиці, в цьому святому місті відбудеться фантастичне дійство. Навіть якщо ви зараз вдома, ви ще можете встигнути доїхати. За кілька секунд починається феєричне дійство, і я просто сам собі заздрю. Ми починаємо!